Всім привіт! В даному відео поговоримо про такі поняття, як гільзовка барабану, а також комори розточені, нерозточені. Що це таке і навіщо воно взагалі робиться? Розглянемо на прикладі револьверів під набій Флебера Safari 4 мм. Це у нас 441 модель. Виглядає таким чином від LaTeX. До речі, придбати флебери, хто бажає, пишіть телеграм. І старого зразка 420 Safari, хоча по суті це 440 Safari Magnum, також від LaTeX, але чешської зборки. Отже, комори. Комори барабана. Це у нас чешський Safari. Ось демонструю діаметр. Набій разом з гільзою повністю провалюється. З точки зору конструкції зброї, це зрозуміло, що неправильно, нема обтюрації кулі із камори барабана. Вона просто проходить, а порохові гази обганяють кулю, і це зменшує початкову швидкість кулі. На самому револьвері вказана потужність енергія кулі 7,5 джоулів. І щоб досягти цієї енергії, щоб вона була не більшою, виробник вирішив таким чином ослабити конструкцію і зробити так, щоб набій флобера цей маленький, щоб він продемонстрував саме таку енергетику, а не там 15 і, ну, наприклад, більше джоулів. Є револьвери трошки сучасніші, ну, різні взагалі, де так звані нерозточені комори, ну, їх так просто народі називають. Ось, вони типу як правильні, конструктивно правильно. Гільза повністю не втоплюється, ну, з цієї сторони зрозуміло, що там залазить таким чином. А тут, типу, правильно зроблено, порохові гази або якісь продукти горіння капсельного складу, вони не будуть обганяти кулю, і енергія вся піде, так би мовити, через ствол. Ну, зрозуміло, що там є певні зазори, там теж будуть діватись туди порохові гази. Але, тим не менш, за рахунок цього, потужність даного револьвера в теорії повинна бути значно більша, якщо, звісно, нас набої не підкачають. Коротко, розточні комори, потужність теоретично менша, нерозточні теоретично більша. І навіщо це робиться? Для того, щоб досягти 7,5 джоулів. Далі, поговоримо про гільзовку барабана. Хто взагалі розуміє, що таке гільзовка, мабуть, і так допитрив, про що буде мова. Гільзовка робиться саме комор, типу таким чином. Ось вона, наприклад, умовно. Це не підходить сюди, дана трубочка. Умовно гільзується таким чином комора, зменшиться її діаметр для того, щоб збільшити початкову швидкість кулі. Ну, це воно тут болтається, просто як для демонстрації це зробив. Ну, технічно зрозуміло, там проходиться розгортка і підганяється отвір внутрішній під зовнішній діаметр нашої трубочки. Також вона туди впресовується, садиться на якісь фіксатори різьби тощо. І після гільзовки отримуємо типу флебер, як з нерозточеними коморами. Розточені комори в багатьох флеберах європейського виробника, таких як Альфа, Вайраух, вони повністю завжди були з розточеними коморами. Сподіваюся, що відео буде досить інформативним і корисним, тому що багато новачків задають питання стосовно, а що це таке розточений, нерозточений барабан. А інколи на вторичному ринку продають гільзовані барабани, ну або револьвери гільзованим барабаном. Типу, що це таке, гільзоване, навіщо це робиться, і взагалі це законно, незаконно. Стосовно законно чи ні, як такового закону про зброю, ви знаєте, немає. Є там певні постанови, є певні стандарти по виробництву тих самих флоберів. Воно, в принципі, нічим не порушує ці стандарти. Тому що, виконуючи гільзовку, ми ніяких конструктивних змін у револьвер не вводимо, ми не збільшуємо канал ствола, не збільшуємо там камори барабана, не перероблюємо його під інший певний якийсь там калібр. Якщо вам просто постріляти по мішеням флобер, то байдуже буде він з нерозточеними коморами чи з розточеними. З розточеними навіть може працювати дещо надійніше, не буде піддуватися ця дрібненька гільза, яка має досить тоненьку стінку, яку часто піддуває. Але правильно зібраний флобер, який коректно працює, навіть із нерозточеними коморами, не буде піддуватися в ньому гільза. А це була моя думка. Кому сподобалось відео, проставляйте лайк, залишайте свою думку в коментарях.
та до наступних зустрічей.